Доброго дня, діти! Сьогодні у нас дуже цікаве заняття. Ми будемо знайомитись з вами з природним довкіллям. А про що саме ми будемо розмовляти? Відгадайте загадку. Дуже сильна ця комаха називається правильно мураха. Рудих лісових мурашок можна побачити у хвойному лісі. Живуть вони в мурашниках. Якщо придивитись до мурашника, можна помітити, що він зроблений із маленьких гілочок, хвоїнок, бруньок, шматочків кори дерев, грудок землі. Проте це тільки частина мурашника. Ще більша його частина розміщена під землею. В мурашнику, наче в багатоповерховому будинку, багато ходів. У них живуть мурашки, їх личинки і лялечки, а також самка, яка відкладає яйця. Більшість жителів мурашника – безкрилі робочі мурахи. Вони виконують всю роботу в мурашнику, годують личинок і самку, охороняють від ворогів, шукають їжу. Спостерігаючи за мурашником, ви побачите, що мурахи рухаються стежками. Від сходу до заходу сонця повзають мурашки недалеко від мурашника по траві, по кущах, шукають собі здобич. Живляться мурашки комахами та їх личинками. Підраховано, що мурашина сім'я знищує за добу понад 30 тисяч комах, більшість з яких – шкідники. Поїдаючи гусінь та інших шкідників, вони приносять велику користь лісу. Ось чому лісники охороняють мурашники, огороджують їх, щоб ніхто не пошкодив. Якщо не турбувати його мешканців, то мурашник може існувати на одному місці майже 100 років. Чому говорять роботящий, як мурашка? Це про дуже працьовиту людину. Існують народні прикмети. Підмічено, що мурашки поспішають у гнізда ховаються – це на дощ, грозу, вітер. Чим вище мурашники восени, тим суворішою буде зима. Якщо навколо мурашника кипить життя, дощу не передбачається. Мурахи з настанням осені закривають усі ходи мурашника. Перед цим назбирають багато листя, насіння для живлення взимку. Наступна загадка. Летів, дзичав і сів на кущ. Це був не джміль, травневий, правильно, хрущ. Про нього іще кажуть травневий жук. У кінці квітня, у травні, ввечері біля беріз, кленів та інших дерев можна побачити великих коричневих жуків із широкими вусиками. Це травневі хрущі. Вони зимують у землі, а весною, коли на деревах розвивається листя, вони вилітають і починають його об'їдати. Якщо травневих хрущів багато, вони можуть завдати великої шкоди деревам, особливо березам, дубам, кленам, осикам. Шкодять лісу не лише жуки, але й їхні личинки. Але має ліс і добрих друзів. Вночі хрущів ловлять сови, летючі миші, вдень – граки, шпаки. Личинками травневих хрущів живляться кроти. Ось чому треба обережно ставитись до цих помічників людини. Народні прикмети. Якщо багато хрущів весною – на жарке літо. Якщо весною багато хрущів, літом слід чекати засухи. Сьогодні, діти, ми з вами мандрували у світ живої природи, де живуть маленькі істоти. Це комахи. Я пропоную вам поєднати два заняття в одному. Ми розмовляли з вами про мураху і жука. Давайте зробимо з вами звуковий аналіз цих слів. Ось звуковий аналіз слова «жук». Скільки в цьому слові складів? Правильно, один. А чому? Тому що тут один голосний звук.
Подивіться на звуковий аналіз слова мураха. Скільки ви бачите в цьому слові голосних звук? Правильно, 1, 2, 3. Отже, якщо 3 голосних звуки, скільки у нас складів? Правильно, 3. Давайте з вами проплескаємо в долоні, як ми це робили в садочку на занятті. Му, ра, ха. І слово жук. Жук. Скільки раз ми плеснули? Правильно, 1. А в слові мураха ми плеснули 3 рази. Додому вам завдання зробити звуковий аналіз слів ведмідь і білка. Коли будете робити звуковий аналіз, пригадайте, що в українській мові є приголосні тверді, одна рисочка, і м'які 2 рисочки. Будьте уважні. Пропоную в зошитах написати букви, які ми вже з вами вивчили. Це букви И, І, Е, М. І ще домашнє завдання вигадати речення за отакою схемою. Початок речення. Слова бувають довгі, короткі, і в кінці речення ми ставимо крапку. Наприклад, діти пішли до, це у нас коротке слово, лісу. В кінці крапка. Отже, чекаю на ваше домашнє завдання. До побачення.